Сьогодні ми в гостях у бариста. Але бариста – це не жіноче або чоловіче ім'я, а професія. Кава – міцна, ароматна і тонізуюча. Ранковий напій, що вже давно став традиційним для українців. Тонкощами правильного заварювання кави поділиться Юлія Цехманова. Бариста должен знать все о кофе. Как он произрастает, как его транспортируют, как его выращивают и как он попадает ему за барную стойку. Оригінальні рецепти, а також латте-арт-шоу тільки для глядачів каналу ОТБ. Все про міцне зернятко дивіться в авторському проєкті Оксани Кричківської «Чай удвох» у неділю 9 жовтня о 19:40.